Автомобіль ДАФ, рухаючись в напрямку Львова, допустив зіткнення з автомобілем ГАЗ, а молоковоз, який виїжджав з другорядної дороги в напрямку Дубного. В результаті чого фура ДАФ загорілася і, на жаль, загинув водій цієї фури. Інший водій, який їхав, його вдалося врятувати очевидцям цього ДТП. Також підрозділи Держслужби з надзвичайних ситуацій оперативно загасили пожежу. Наразі працюють експерти, слідчі, які встановлюють всі обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди. Спочатку його доставили в нас в Дубно, в центральну районну лікарню, надали йому першу медичну допомогу, де в подальшому узгодили тактику лікування і його транспортували в опіковий центр. Біля 30% покращення тіла. Руки, ноги, спина і частково обличчя.